Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Ічкалова. Чи не кожен українець хоча б раз у житті продає чи купує нерухомість? При цьому ризик бути обдуреним і залишитись і без грошей, і без житла, на жаль, дуже високий. Особливо, якщо нехтувати елементарними правилами оформлення угоди. Що потрібно знати і як підготуватися до купівлі чи продажу нерухомості і не потрапити в халепу, будемо розбирати сьогодні разом з нотаріусом Марією Міщенко. Пані Марія, я вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас, шановні телеглядачі, виникнуть запитання до нашого експерта, будь ласка, телефонуйте під час ефіру в студії за номером телефону 47 74 72. Він щойно з'явився у вас на екранах. Марія, купівля нерухомості – це завжди ризик. Що потрібно врахувати і знати при купівлі-продажу нерухомості і, наприклад, вторинного житла, і на що звернути увагу? На мій погляд, перш за все, покупець, продавець повинні звернутися до нотаріуса за попередньою консультацією. Це не складно. Продавець бере ті наявні документи, які є у нього на житло. Покупець бере свої документи, там паспорт, ідентифікаційний номер. І попередньо записується до нотаріуса на консультацію. При цьому нотаріус перевіряє правовстановлюючі документи на житло, які подав продавець. Дивиться, чи потрібно ще якісь документи додати, які саме потрібно додати. Тому що у кожного покупця, продавця є свої власні варіанти якісь, так, і свої документи. І вони можуть бути різними і різні ситуації. На попередній консультації нотаріус також може і перевірити, чи немає обмежень, обтяжень на таке житло, на ім'я продавця, чи все гаразд, чи є і потрібна згода другого з подружжя на відчуження, з'ясувати ці обставини, надати відповідні запити, якщо це необхідно для укладення договору купівлі-продажу майна. Це займає не так багато часу, але іноді чомусь покупці вважають, що цього краще не робити, краще спитати у когось там, у подруги, у друга. Ні, все ж таки, якщо ви бажаєте придбати житло, то звертайтеся безпосередньо до нотаріуса. Він принаймні з'ясує, які повинні бути документи і які продавець повинен же надати на безпосередню договір. Марія, ви казали обмеження і обтяження. Що мається на увазі? Це може бути заборона на відчуження нерухомого майно, це може бути іпотека, якщо майно передавалося колись в іпотеку, може бути арешт на все нерухоме майно. Навіть не те, щоб це арешт був на продавця, може бути на однофамільця, як говорять. Тобто прізвище, ім'я по батькові співпадає з ім'ям продавця. Також перевіряється арешти на майно, на ім'я покупця, тому що потім після договору буде здійснюватись реєстрація права власності на ім'я покупця. І це бажано з'ясувати до самого договору купівлі-продажу. Чи потрібна у подальшому участь нотаріуса? Але адже люди вважають, що іноді достатньо договір завірити у ріелтора або на товарній біржі. Тобто нотаріус попередньо перевірив, чи потім потрібно його? Так, звісно, тому що за чинним законодавством України договір купівлі-продажу нерухомого майна підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Без нотаріального посвідчення, тобто якщо він укладений просто в письмовій формі, якісь розписки, якісь договори на товарній біржі, в принципі цього вже зараз немає, але все ж таки краще наголосити, такі договори є нікчемними, недійсненими з моменту вчинення, доти, поки сторони не оформлять у нотаріуса договір купівлі-продажу. Зрозуміло. Але все ж таки людина знайшла оголошення, так? Вона підібрала собі варіанти, які підходять їй там за розмірами того житла, там за сумою. Все ж таки, на що краще одразу звернути увагу, коли людина, можливо, прийшла подивитися це житло? На які моменти? Можна сказати,
ну, такі маленькі поради для покупця. Те, що покупець може перевірити сам, це відсутність заборгованості за сплату за комунальні послуги, це технічна характеристика житла, чи відповідає вона тим характеристикам, які зазначені, наприклад, у технічному паспорті, чи немає там самочинних перепланувань, перебудов, взагалі, чи придатне саме житло для проживання. Можливо, не придатне, але для покупця це нормально, він буде там надалі ремонтувати. Тобто з'ясувати, які там сусіди знаходяться, так, чи вони влаштовують цього покупця. У цій процедурі нотаріус не приймає участі. Тобто ми не виїжджаємо на місце, не перевіряємо, а чи дійсно там гарна квартира, чи вона там двокімнатна, чи там стіни, там стеля нормальні, якісні. Нотаріус перевіряє інші юридичні факти, юридичні передумови для того, щоб договір купівлі-продажу був законний. У нас дзвінок в студію. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Слышите меня, да? Так, ми вас чуємо. У мене вопрос к юристу. Значить, такого смисла. Ми купили квартиру где-то сейчас, 89-90, по-моему, или 92-й год. Mm-hmm. Ну, я по этим. И сейчас мы хотели переоформить эту квартиру, то занималась какая-то частная фирма, частный нотариус. А теперь мы пошли вот в нотариальную государственную контору, то нам сказали, что это договор купли-продажи недействительный, надо теперь через суд восстанавливать. Можливо, мали на увазі у державній нотаріальній конторі, що ви подали не нотаріально посвідчений договір, а саме договір, який був укладений і зареєстрований на товарній біржі. Він дійсно може бути недійсним, я не знаю, я не бачу наразі цього документу. І тоді це правильно, і вам потрібно звернутися до суду для того, щоб визнати цей договір дійсним, для того, щоб визнати за собою право власності на майно. Але, в принципі, потрібна консультація попередня. Тому що якщо я не бачу документи, я не можу це 100% вам сказати. Але краще звернутися ще до нотаріуса? Так, краще звернутися ще до нотаріуса і надати в оригіналі такий документ. Дякуємо вам за дзвінок. Пані Марія, іноді рекомендують вказувати в угоді купівлі-продажу ціну меншу, ніж платить людина. Наприклад, оціночну вартість. Чи це може загрожувати покупцю, а можливо і продавцю? Так, на жаль, це проблема у суспільстві, серед населення, у таких маленьких містах, наприклад, як Миколаїв, порівняно з Києвом. Чому? Не можу точно сказати, різні є на те причини. Нотаріуси не мають права втручатися в оцінку квартири, у ціну продажу квартири і говорити сторонам, яку суму потрібно поставити в договорі купівлі-продажу. Але я наголошую, що ось таке заниження вартості може привести до вкрай негативних наслідків. Є різні причини. По-перше, можуть з'явитися треті особи після договору купівлі-продажу і претендувати на майно. Це можуть бути спадкоємці, це можуть бути орендарі, які мали переважне право купівлі такого житла. І чиї інтереси з тих чи інших причин, не обов'язково незаконних причин, не були дотримані при укладенні договору купівлі-продажу. Це може бути і навіть визнання недійсним договору купівлі-продажу через те, що він суперечить інтересам держави та суспільства. Наприклад, коли сторони ось так занижують вартість майна, то вони відповідно і не сплачують усю суму податків, які необхідно сплатити. Тобто це також може наступити навіть кримінальна відповідальність, яка передбачена кримінальним кодексом. Якщо потім справа дійде до суду, і тоді... Якщо потім справа дійде до суду, наприклад, продавець захоче повернути собі майно з тих чи інших причин, він
буде у суді говорити, що, наприклад, були якісь тяжкі обставини для нього, і він продав це майно за маленькою вартістю, буде говорити, що, наприклад, він хворів тощо, або ж ще з якихось причин справа потрапить до суду, і у суді вже покупець не зможе говорити, що він заплатив, наприклад, не 50 тисяч гривень, які вказані в договорі, а там 500 тисяч гривень. Ні, якщо розривається договір у судовому порядку, сторонам повертається те, що вони отримали за договором. Тобто покупець отримує ту суму, яка буде вказана в договорі. Це дуже великий ризик, і я не можу і зовсім радити сторонам знижувати вартість. До того ж, ми все ж таки акцентуємо увагу ще на тому, що і для продавця вигідно вказати реальну вартість, особливо, якщо це продавець якась посадова особа. Чому? Цей договір фіксує отримання грошових коштів законним шляхом, і, наприклад, якщо продавець далі буде щось купувати, так, у декларації він вкаже, звідки він взяв таку суму на купівлю іншого майна. Тобто буде договір купівлі-продажу доданий, так, і цю суму буде досить легко доказати, що він її набув законним шляхом. Пані Марія, а що робити, коли документи на житло втрачені, ну, можливо, вкрадені? Якщо документи втрачені, то покупцеві якомога швидше, краще отримати їх дублікати і зареєструвати відповідне право власності з урахуванням того, що воно вже підтверджується дублікатом того чи іншого документа у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо документи вкрадені, тобто заявити у поліцію і також отримати дублікати якомога швидше, зареєструвати відповідне право в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Не всі документи можуть бути Не на всі документи можна отримати дублікати. Наприклад, державні акти на земельні ділянки вже не видають. Якісь свідоцтва про право власності на житло, які видавалися органами, що вже не діють, також не видають. Але такій особі, власнику, видадуть витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, який буде підтверджувати, що в нього право власності зареєстровано, воно є, все гаразд, тобто незважаючи на те, що документи втрачені. Взагалі я раджу усім власникам нерухомого майна передивитись свої документи і побачити, чи дійсно ви до кінця оформили своє право власності на нерухоме майно. Наприклад, якщо колись був виданий ордер на квартиру, це ще не означає, що ви отримали право власності на цю квартиру. Вам необхідно звернутися і отримати свідоцтво право власності на нерухоме майно. Або ж, знову ж таки, внести інформацію про своє право власності до Державного реєстру. Якщо у вас вони, можливо, втрачені колись, знову ж таки, отримати дублікати. Досить багато людей чомусь вважають, що технічний паспорт – це є правоустановлюючий документ на квартиру. Ні, технічний паспорт він повинен бути, він підтверджує технічні характеристики там житла, загальну площу житлову, там кількість кімнат, але право власності підтверджують інші документи, наприклад, там договори купівлі-продажу, дарування, свідоцтво права на спадщину, рішення суду, якщо таке було. Угу. Дякую. А ще звичною стала перед покупкою, купівлею житла, наприклад, стала процедура внесення задатку. Тобто, начебто, покупець таким чином підтверджує, що є свої наміри купити це житло, так, а продавець продати. І зачасту дуже часто оформлюють просто довіреність. Вибачте. У нас дзвінок знову, ми вас слухаємо. Да, здравствуйте. Доброго вечора. У нас такой вопрос. Мы бы хотели приобрести у соседей комнату. То есть мы живем с ними на лестничной площадке в тамбуре рядом. Вот, и из нашей двухкомнатной сделать, соответственно, трехкомнатную. Как нам это все? Вот кому нам обратиться с этим вопросом? Ви можете, по-перше, спочатку звернутися до нотаріуса, наприклад, там буде такий аспект, ви купите не кімнату, а купите частку права власності на таку квартиру, можна буде одразу встановити порядок володіння та користування такою кімнатою, але можуть бути деякі технічні складнощі, оскільки, я так зрозуміла, це у вас об'єкт квартира. І, по-друге, якщо ви у майбутньому захочете об'єднати свою квартиру з цією кімнатою, вам потрібно також проконсультуватися з техніком, тобто з архітектурною службою, взагалі, чи можливо це. Тому що я маю таку думку, що
ну, можливо, в майбутньому цього не можна буде зробити, і вам це буде складно користуватись такою кімнатою. Дякуємо вам за дзвінок. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте нам за номером 47 74 72, якщо виникнуть запитання до нашого експерта. Пані Марія, давайте повернемось. Тобто, процедура внесення задатку, її підкріплюють розпискою. Чи це вірно? Чи має та розписка ну, якесь законне юридичне значення? Так. Знову ж хочу наголосити, на жаль, це також розповсюджена проблема серед населення. І хочу наголосити на тому, що коли сторони домовляються попередньо купити, продати житло, їм потрібно укласти між собою попередній договір купівлі-продажу. В цьому договорі фіксується намір продати-купити, яке конкретно майно, за яку конкретну ціну, в який строк повинен продавець підготувати усі необхідні документи та інші умови на розсуд продавця, покупця за домовленістю сторін. Такий договір підлягає також обов'язковому нотаріальному посвідченню. Усі розписки, якісь довіреності не є такими договорами та не мають юридичної сили. І знову ж, коли укладається попередній договір купівлі-продажу майна у нотаріуса, нотаріус знову перевіряє всі документи, перевіряє арешти, обтяження. Навіть можна витребувати довідки від відповідних органів про наявність зареєстрованих осіб у відчужуваному житлі. Це також дуже важливо, тому що якщо зареєстровані діти так, до 18 років, то на договір купівлі-продажу необхідно витребувати згоду органів опіки та піклування, як мінімум. Тобто до цього потрібно підготуватися і знати, що це займе як мінімум там, один місяць. Дякую. Щодо біржового договору, дзвінок телеглядачки був. У Миколаєві згадує історію військовослужбовця, поки він захищав, воював на сході нашої країни, його квартиру продали, продали шахраї, тому що там фігурував саме договір, оцей біржовий був оформлений. За такою ж схемою декілька разів продавалась квартира пенсіонера. Що це за договір такий, що з ним потрібно робити, куди йти, аби убезпечити себе і своє житло? Ті, хто укладав договори на біржі купівлі-продажу, були такі роки, десь кінець 90-х, початок 2000-х. Тобто, якщо були дотримані всі умови вказані у законі України про товарні біржі, то нема чого хвилюватися, але якщо виникають питання, краще зверніться до нотаріуса, щоб точно це питання з'ясувати. А, на жаль, декілька років ось шахраї користувалися різними способами обманювати покупців. Один із способів був – це підробка біржового договору і далі вже оформлення у нотаріуса договорів купівлі-продажу. Наразі я б сказала, що це в принципі неможливо, тому що нотаріус перевіряє право власності продавця і за електронними реєстрами, і за паперовими носіями. Тобто, якщо це якісь старі документи 90-х років, тоді, коли електронні реєстри ще не діяли, то нотаріус робить відповідний запит до БТІ, які зберігали і зберігають ось ці архівні документи, і витребовує таку довідку про те, хто є власником за матеріалами БТІ, на підставі яких документів. Якщо, наприклад, рішення суду встановлює право власності продавця, нотаріус обов'язково перевіряє його дійсність у реєстрі судових рішень. Якщо є якісь питання або не з'ясовані моменти, нотаріус робить запит до суду і підтверджує, що це дійсно рішення суду було щодо стосовно цього продавця та саме цього житла. Дякую, у нас знову дзвінок. Ми вас слухаємо. Здравствуйте. Доброго вечора. Я хотела задать такой вопрос. Значит, я с мужем давно в разводе, у меня есть дочь, он умер, но он был женат еще раз, и там тоже дочь. После его смерти, значит, его дочь оформила полностью квартиру на себя. Моя дочь имеет право на наследство? Ваша донька, вона є і донькою цього померлого чоловіка, да, так? Да.
вона мала право спадкувати майно, якщо вона подала нотаріусу заяву про прийняття спадщини, або ж фактично її прийняла, якщо проживала разом з батьком на момент його смерті. А можливо, вона була дитиною до 18 років на момент його смерті? Ні. Она просто сейчас проживает за границей, и, значит, оттуда она прислала заявление о том, что она находит, ну, это самое, его дочь настоящая, до там за неделю или за две, по-моему, она подала это заявление нотариусу. Ну, она встигла принять спадщину, верно? Что-что? Она встигла принять спадщину, подать такую... Не встигла. Можливо, це питання тоді потрібно розглянути у судовому порядку, подати позов до суду про продовження строку для прийняття спадщини, оскільки ваша донька на момент смерті батька так знаходилася за кордоном. Це, в принципі, можливо, але, знову ж таки, певні нюанси, моменти можете порадитися з нотаріусом, а також з адвокатом. Ну, діло в тому, що... Сама, мне второй раз уже отлаживает суд. По какой причине, не объясняют. Находят там тысячу причин, то слово не так написано, то там... А сейчас вообще, в связи с новым законом, я даже не знаю, почему отложили снова суд. Якщо чесно, мені потрібно ці документи бачити, можливо, вам знову ж таки потрібно буде порадитися не стільки з нотаріусом, як ще й з адвокатом, оскільки це справа вже потрапила до суду. Нотаріуси, вони захищають права до судового розгляду. Коли вже є спір, на захисті стають адвокати, і потрібно дивитись документи. Чому суд відмовляє або переносить, знову ж таки, це не компетенція нотаріуса. Але потрібно з'ясувати, я думаю, що у вас цілком нормальна ситуація, і, в принципі, права вашої доньки можна захистити. І має право, так? Да? Я думаю, так. Але на розсуд суду ще. Дякуємо вам за дзвінок. Пані Марія, давайте повернемось. Ви сказали електронний реєстр. Можливо, людям, які сумніваються, чи можливо колись оформлювали ці документи, угоди на біржові договори, так? Можливо, їм потрібно перевірити, прийти і цей реєстр, а якщо нема там їхнього житла не внесено, можливо внести, і що для цього потрібно? Наскільки це довга процедура і чи дорога? Можна, звісно. Якщо особа сумнівається, власник, вона може взяти свої документи, прийти до нотаріуса, просто проконсультуватися. Так, нотаріус здійснить правову оцінку відповідного документа, буде витребовувати ще якісь додаткові чи ні. Слід сказати, що до 2013 року у нас діяв один електронний реєстр, називався реєстр прав на нерухоме майно. Там реєстраторами були працівники відповідно БТІ. Чому люди звикли, що потрібно йти і реєструвати право власності до БТІ, але зараз після нотаріального оформлення договору купівлі-продажу вже нотаріуси реєструють право власності одразу після нотаріального посвідчення договору, і покупцям вже не потрібно нікуди йти переоформлювати свої права власності, вони вже стають власниками, і вони можуть оформлювати договори про надання комунальних послуг, ось це. Але вже після нотаріального оформлення та державної реєстрації вони стають власниками. Стосовно того, якщо немає в електронному реєстрі ні в одному, ні в іншому зареєстрованого права власності, такий власник може подати документи нотаріусу або іншому державному реєстратору і зареєструвати. На всяк випадок, нехай ця інформація буде в електронному реєстрі. Це не буде йому заважати. Якщо такої інформації немає, але документи оформлені належним чином, то власність не втрачається на житло. Все гаразд, це нормально, не треба бігти і думати, що зараз шахраї ваші документи вкрадуть і переоформлять. Ні. Але для вашого спокою це можливо зробити. Пані Марія, а що показує практика? Люди не оформлюють придбане житло нотаріально, бо потрібно платити податки? В принципі, наразі це питання більш-менш урегульовано. Люди оформлюють, приходять, оформлюють договори купівлі-продажу або там міни житла. Інколи потрібно платити податки. Слід сказати, що не у всіх випадках потрібно платити податки. Є багато винятків з цього загального правила. Наприклад, якщо майно належить продавцеві більш ніж 3 роки, так? І це буде перший раз відчуження у звітному податковому році. Інколи
Це більше в селах розповсюджено, коли оформлення документів та оформлення договору купівлі-продажу чомусь сторони вважають, що воно більше, ніж саме майно, тобто якийсь житловий будинок. Але все одно закон єдиний для усіх випадків, і якщо нерухоме майно відчужується, то потрібно обов'язково нотаріально оформлювати договір, посвідчувати у нотаріуса. Усі розписки, усі довіреності, якісь договори просто у письмовій формі, вони є недійсними. А чи може людина через деякий час, ми там трішечки затронули це питання, відмовитись від придбаного житла? Наприклад, я як покупець маю право через 14 днів товар, який я там купила, да, повернути. А квартиру повернути можна чи будинок? Нерухомого майна ось ці 14 днів вони не діють, але можна розірвати договір за згодою сторін, так, якщо змінились якісь умови, те, на що вони розраховували, або за рішенням суду. Наприклад, якщо покупець виявляє, що квартира, житло не відповідає тому стану, на який він розраховував. Наприклад, там дуже підвищена вологість або дуже неякісний ремонт. Тобто він виявив приховані недоліки, наявні, які він просто оглянув і начебто все гаразд. А є якісь приховані недоліки, він може поставити питання про розірвання договору у судовому порядку, якщо, звісно, продавець не погодиться добровільно розірвати такий договір та буде сторонам передано все те, що було передано за самим договором купівлі-продажу. Або, наприклад, продавець поставить питання, знову ж таки, про те, що у нього якісь там плани змінилися, або він перебував у важкому стані, і він хоче таку квартиру, там таке житло отримати назад. Він також в судовому порядку може спробувати розірвати цей договір. І це вже буде на розсуд суду. Чи дійсно суд прийме ось ці причини, обставини, які спонукали продавця укласти договір, чи ні? А чи потрібно в договорі купівлі-продажу прописувати цей момент? Чи можна потім за домовленістю? Я раджу прописувати сторонам момент, наприклад, передачі майна, документів, що стосуються нерухомого майна. Коли саме сторона продавець звільняє житло. Не завжди звільнення проходить до укладення договору купівлі-продажу. Інколи продавець продає квартиру так і шукає собі нове житло. Тобто деякий час він ще буде знаходитися у житлі, буде проживати. Це краще вказати договорі, оговорити, коли саме він буде звільняти, через тиждень, через місяць. Тобто, які саме документи повинен передати, наприклад, технічний паспорт, книжки там по оплаті за комунальні послуги, ключі. У нас дзвінок, ми вас слухаємо. Да, алло. Так, добрий ми вечір. Ми вас чуємо. Максимально, який срок, щоб подати на наслідство? Вот у меня, допустим, умер отец. Я в совсем другой стране, и я не знала. А для всіх, я мог... для спадкоємців першої черги цей строк однаковий. 6 місяців з моменту смерті особи. Ви обов'язково повинні звернутися до нотаріуса, до нотаріальної контори, якщо ви бажаєте прийняти спадщину. Дякуємо вам за дзвінок. Дякую, Марія. У нас залишилось декілька хвилин. Досі є розповсюдженим оформлення угоди – це довіреність. І люди вважають, що підписав довіреність, вони вже отримують право власності. Чи це так? Ні, звісно, це не так. І довіреність – це є документ на представництво інтересів особи, яка її видала, а договір купівлі-продажу підтверджує перехід права власності від одного власника до іншого. Можна надати довіреність там на підготовку документів для продажу, можна там надати право і продажу, але це не буде сам документ, який підтверджує перехід права власності. В принципі, його вже і не так багато стосовно нерухомого майна, але все ж в селах це розповсюджено. Інколи так. Інколи вважається, що краще надати довіреність, а потім колись оформити. Але потім виявляється ще дорожче оформлювати, ніж одразу. До нас звернулася... І проблематично. До нас була звернулася жінка з Вознесенську. За довіреністю придбала будинок. Власниця будинку продала, отримала 50 тисяч гривень. Дала довіреність, що так, гроші я отримала, віддала документи на будинок. Жінка
тепер розповідає, що виявляється, у будинку зареєстрована була людина, родич далекий тієї жінки, що продавала продавчині, і вона тепер не може переоформити ні землю, ні цей будинок. Це ось наслідки, коли сторони не бажають укладати нотаріальний договір, а якимось чином хочуть знизити вартість переоформлення документів, але насправді це питання буде вирішуватись у судовому порядку. Це не дешево і не швидко буде. Але це і не завжди вона зможе його і відстояти у суді. І не завжди у вашому цьому випадку, який ви розказали, в принципі, я думаю, можна вирішити питання, але чи можна вирішити питання, що договір купівлі-продажу був укладений? Я думаю, ні. Якщо це була просто довіреність, ні. Ні. Півхвилинки часу, підсумовуючи, ще нагадаємо нашим телеглядачам. Хотілося б, щоб ті особи, які бажають придбати житло і навіть продати, обов'язково звертались до нотаріусів, які будуть оформлювати такі договори, за попередню консультацію. Повірте, ви дізнаєтеся для себе ті умови, які вас хвилюють. І стосовно оплати, як краще оплачувати за житло, як краще передавати, коли грошові кошти, які документи надати, коли ви станете власниками. Це вас убезпечить від майбутніх негативних наслідків. І щоб ви потім не піклувались про те, що, можливо, право власності не виникло, а щоб ви почувалися щасливим власником нового житла. Добре, дякуємо вам, Марія, що завітали до нас. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ці півгодини ви були з нами. І будьте уважними при купівлі нерухомості. Хай вам щастить. До побачення.